Фух, нарешті субота, можна спокійно відпочити. О, та що ж це таке? Вам знайоме це відчуття, коли начебто і вихідні, але ви все ж таки не встигаєте відпочити, бо купа справ і завдань. Якщо так, то цей випуск саме для вас. Адже відпочивати теж потрібно правильно. Це велнес-шоу на здоров'я, і сьогодні ми йдемо на правильний відпочинок в аромасауну. Можливо, ви чули про таке поняття, як соляна кімната. Іони солі надзвичайно корисні для нашого організму та дихальних шляхів, адже допомагають боротися з респіраторними захворюваннями, астмою та проблемами шкіри. В аромасауні в центрі Києва є зона відпочинку зі стінами та стелею з натуральної соляної плитки, розробленої за спецзамовленням в Артемівських соляних шахтах. До того ж, тут ви розслабляєтеся ще й за рахунок кольоротерапії, яка зміна кольорів заспокоює і допомагає розслабитися. Це гімалайська соль, яка вивіть. Она у нас на стенах, она есть у нас и в парной. При нагревании она выделяет минералы, необходимые для нашего организма. Люди получают оздоровительный эффект, особенно те люди, которые болеют там, респираторными заболеваниями, то есть всевозможными аллергиями страдают. Для них полезно посещение соляной комнаты. Тобто це оця кімната, де ми з вами зараз перебуваємо, я так розумію, вже сидячи тут, можна трішечки оздоровитися, так? Да, конечно. І це тільки початок. Після дихання корисною сіллю вирушаємо відпочивати далі. Я думаю, всім відомі цілющі і розслаблюючі властивості сауни. Це в першу чергу покращення кровообігу, тренування серцево-судинної системи і, звісно ж, довгоочікуваний відпочинок. Але оскільки мова йде про зміну температур, тут важливо пам'ятати про всі заходи безпеки. Ну що, ідемо? Нюансы, конечно, есть. Есть люди, у которых есть противопоказания. Беременные девочки не должны посещать сауну, потому что это все-таки температура. Потому что температура до 110 градусов не все выдерживают. Температура регулируется. Есть люди, которые просят и поменьше сделать температуру, то есть которые не выдерживают такую температуру. Можно поставить 80 градусов, например. Есть противопоказания людям гипертоникам, это у тех, у которых высокое давление. Тоже не должны посещать сауну, то есть люди должны понимать это, которые приходят, приходя сюда, они должны понимать, что какие-то противопоказания есть. Ну, а если человек более-менее здоров, то, соответственно, как бы он в любом случае получает оздоровительный эффект, он прочищает легкие. Аромамасла мы специально предлагаем людям абсолютно бесплатно. Аромамасла, которые добавляются на камни, туда входят березы, эвкалипт, разные составляющие трав, то есть которые поливаются на камни, и, соответственно, вы ими дышите, и опять же получаете оздоровительный эффект через легкие. Есть еще просто травы, которые мы завариваем в чайнике, то есть и тоже люди понемножку поливают на камни, по чуть-чуть, потому что все-таки это электрическая парная, не русская баня, как можно там ведро линуть, и там эх, порог такой. Вот. И по чуть-чуть добавляют, и тоже получают оздоровительный эффект. Еще есть у нас профессиональный парильщик, вот, который есть веники дубовые. Ну, это тоже вот на любителя, конечно, люди некоторые очень любят париться. Вот. Говорят, что даже с легкой простудой, ну, но без температуры. Если есть температура, этого нельзя делать. Если есть легкая простуда, парильщик может выбить веником все. То есть после этого вы выйдете абсолютно здоровым человеком. Який допустимий час перебування у сауні? Чи є якісь обмеження? Кто как выдерживает? Вы знаете, женщины заходят на целый день даже. С утра и до самого вечера пребывают в бане, пока не потеряют 2-3 килограмма, не выходят оттуда вообще. Поэтому кто как выдерживает. Если у людей хорошее здоровье, если они готовы целый день провести в сауне, то есть они берут с собой еду, там напитки и могут проводить по 3, по 4, по 5 часов в сауне. Тобто під час цієї процедури можливо навіть схуднути? Конечно, потерять вес, да. Вы же потеете, выходят все шлаки из организма, то есть организм очищается, вы потеете. Да, можно похудеть, даже можно похудеть.
Серед інших послуг – аромасауни, просторий зал із джакузі, оснащений всіма зручностями, міні-баром і навіть караоке. Такий розслабляючий ефект ви отримуєте. Є там гідромасаж, вона включається в двох режимах, працює. Просто розслабляючий і гідромасаж. Тобто ви просто з чистим тілом ложитесь для релаксації, там вода підігрівається до 37,7 градусів, тобто можна до 40, максимальна температура 40. Ну, 40 – це вже така немножко гаряча вода, ну, хто як любить. Є люди, просять взагалі 28 градусів, щоб подогріли джакузі. І достатньо розслабляючий ефект. Я пробувала на собі, дуже приємно. До речі, якщо ви раптом забули вдома капці, халат чи банну шапочку, не хвилюйтеся. В аромасауні ви завжди зможете придбати все, що необхідно для комфортного відпочинку. Знаєте, оце вдягла такий пухнастий халат і вже перебуваю в передчутті довгоочікуваного релаксу. Якщо ми вже говоримо про відпочинок, то просто незамінною процедурою є масаж. Адже в руках професіонала він не тільки покращує наше самопочуття і тонус м'язів, а ще й може допомогти нам відчути себе зовсім новою людиною. В сауні працює масажний салон. Після чарівних рук майстра ви будете літати, мов на крилах. Масаж дуже корисний при болях у спині, неправильній поставі та викривленнях. Крім того, масажист аромасауни практикує традиційний, відомий ще за часів Київської Русі, масаж спини для лікування хвороб легень та бронхів. Є масаж спини, люди просять, масаж общий всього тіла, є баночний масаж, тобто целлюлітний, протицелюлітний масаж, є масаж лица, дівчинка приходить к нам делать массаж лица, если это необходимо. Ну, обвертывания нет здесь. Почему? Потому что это не предусмотрено. Нужна специальная каменная, скажем, поверхность для того, чтобы человека ложить и делать ему эти обвертывания. Потому что на массажном столе это невозможно сделать. Ну, это, наверное, основное. Відчуття просто неймовірні. Така процедура фактично перезавантажує ваше тіло, оздоровляє і значно підвищує продуктивність. Тож після годинного сеансу точно будете як новенькі. Саме от ваш заклад, саме ваша аромасауна, чим вона особлива, чим вона відрізняється від інших? Знаете, ну, в первую очередь, это, конечно, чистота. Мы ее дезинфицируем абсолютно после каждых наших гостей. Это самое для меня, наверное, главное. Здесь эта сауна это существует уже более 15 лет. На этом месте нас знают очень многие. Ну и, знаете, мы любим своих гостей и предоставляем им разные услуги. То есть ни в чем не отказываем, скидки делаем людям, если они вдруг там не в состоянии заплатить ту сумму, которая там для них кажется многовато, то есть мы готовы идти на уступки, там делаем скидки. Спектр цен разный. Здесь это маленькая, этот маленький зал, он рассчитан на 4 человека. Значит, в дневное время он стоит 375 гривен один час. В вечернее время, вернее, 325 гривен один час. В вечернее время 375 гривен, то есть небольшая разница. И тот большой зал, в котором находится караоке, стоит 425 и 475. То есть, ну, вот такая вот разница в цене. И в выходные дни одна цена, нижняя, то есть 375 и 475. Тож не забувайте про те, що правильний відпочинок впливає на наш стан здоров'я, продуктивність і навіть спілкування з оточуючими. Частіше влаштовуйте собі приємний відпочинок, і ваш організм неодмінно вам віддячить. Несіть свою красу у світ разом із Wellness Show на здоров'я. Побачимось!